без компромісів. Свіжість щодня. Дісні марки в АТБ. АТБ! Мене зручне розташування магазинів АТБ. АТБ. Пам-пам-пам-пам-пам. Бам-бам-бам-бам-бам. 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 99. Усіх АТБ країни. Які знижки? Передай далі. Випадково виявити товар з вичерпаним терміном придатності, АТБ відшкодує його вартість в трикратному розмірі. АТБ з мобільним додатком ще зручніше. 5-9. Залишайтесь з нами. Спілкування. Нові, ще більш доступні тарифи Ace & Base. Запрошуємо у світ мобільного спілкування Ace & Base. Підключись та отримай 120 хвилин і 120 смс безкоштовно на всі номери в Україні у будь-який час. Тепер з послугою StarSuite дзвінки з мобільного за кордон для всіх абонентів Київстар стали ще доступнішими. Новий StarSuite. Не обмежуйте себе у спілкуванні. Ви розмовляєте, а Київстар знижує ціни. Автоматично, просто, без додаткових умов. Тариф динамічний. Більше розмов, менше витрат. Якість – це природа. Київстар. З думкою про вас. Київстар. Та отримай можливість придбати книгу за унікальною ціною. Ексклюзивно в мережі АТБ. Купуй другу. Ексклюзивно разом у всіх АТБ країни. Знижки на дні Європи в АТБ. Це наш секрет. Сана. Тел. Ближе, чим когда-либо. По номеру 880. Тісел. Ближе, чим когда-либо. З нами удача. Ближе, чим когда-либо. T-Cell. Ближе, чем когда-либо. T-Cell. Ближе, чем когда-либо. T-Cell. Ближе, чем когда-либо. Чем когда-либо. T-Cell. Связь для жизни.